Італійські шахи, кришталевий посуд, Apple Watch – все це знайшли у видатках Генштабу. Все це купується за державні кошти, а також мільйони у деклараціях працівників Офісу президента. Про все це сьогодні. Поїхали! Отже, друзі, мої колеги із видання «Слідство Інфо» проаналізували закупівлі Генерального штабу Збройних сил України та знайшли чимало цікавих деталей. За даними журналістів, двічі було укладено угоди на ікони. Вперше – три у срібному оздобленні за 36 тисяч. Друге – чотири ікони на мідній основі із посрібленим покриттям, позолотою та холодною емаллю за 48 тисяч гривень. Генштаб також, друзі, згідно документів, купив подарункові шахи за понад 39 тисяч гривень і 68 тисяч гривень витратили на 10 наборів кришталевого посуду, напевно, на якісь подарунки. Також протягом року було організовано 20 річних закупівель нагородних годинників. На це витратили 3,9 мільйони загалом, з яких 1,1 мільйон на закупівлю смарт-годинників. Наприклад, 30 червня 2023 року Генштаб Збройних сил України купив 21 примірник Apple Watch за 290 тисяч гривень. Офіційно пояснення, для чого відбувалися такі закупівлі під час війни за державні кошти у Генштабі, власне, у фінансовій частині Генштабу, наразі не повідомили. Державна система і підхід деяких працівників видаткових органів, не тільки Збройних сил України, але й всіх міністерств, як ви бачите, залишається сталим, незважаючи на війну. У кого лакшері життя вже закінчилося, друзі, принаймні поки що, так це у колишнього одеського воєнкома. Пам'ятаєте його? Євген Борисов. ДБР провели обшуки в його іспанських маєтках. В грудні 2022 року Борисов купив на ім'я своєї матері будинок за понад 4 мільйони євро. В лютому 2023-го придбав офісне приміщення вартістю понад 500 тисяч євро. Обидва об'єкти нерухомості розташовані в іспанському місті Марбелія. Це така провінція Малага. Після обшуків на віллу та офісне приміщення наклали арешт. Нагадаю вам, що, друзі, у Борисова, оцього військома, знайшли майно неабиякої кількості, підозрюють його у незаконному збагаченні на понад 188 мільйонів гривень. В липні 2023 року його відправили під варту. Тим часом мої колеги з видання «Цензор.нет» проаналізували, що в деклараціях уряду та деяких працівників Офісу президента. Чому кажу деяких? Тому що, на жаль, ключові особи ще не відкрили, не заповнили свої декларації за минулий і позаминулий рік теж. 10 грудня Національне агентство із питань запобігання корупції відкрило доступ до Єдиного державного реєстру декларацій осіб з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Декларування статків чиновників лишалося добровільним, на жаль. Більшість членів уряду, президент України Зеленський і топ-чиновники з Офісу президента відмовилися добровільно подавати декларації про доходи за 2022 рік. Керівник Офісу президента, а це Андрій Єрмак, декларацію теж, на жаль, не подавав. З його 12 заступників декларацію подали лише 5 замів. Отже, на них, власне, і можемо сьогодні будувати розмову про те, що достеменно відомо. Отже, Олександр Кубраков. Почнемо із працівників уряду, віце-прем'єр-міністр із відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури. У готівці віце-прем'єр має на даний момент, принаймні офіційно зазначив у декларації, 70 тисяч євро і майже 35 тисяч доларів. На банківський рахунок поклав 12,65 мільйони гривень. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, в нього 42 тисячі євро готівкових коштів і 315 тисяч на банківських рахунках.
Рустем Умеров, нагадаю вам, друзі, із вересня 2023 року Рустем Умеров є міністром оборони України, це партія «Голос», зберігає 20 тисяч доларів готівкою, близько 1,2 мільйонів гривень на банківських рахунках. Також у готівці міністр задекларував 218 тисяч гривень і 5840 доларів. У декларації Умерова зазначена квартира в Сполучених Штатах Америки на 137 квадратних метрів. З Офісу президента нам цікаві декларації кількох одіозних заступників Єрмака, Олега Татарова, якого підозрюють у причетності до дачі хабаря за фальсифікацію експертизи в епізоді про заволодіння коштами Національної гвардії. Що в результаті? Ану вгадайте. Провадження, в якому фігурував заступник керівника ОП Татаров, закрите. Знаєте коли? В квітні 22-го, у розпал повномасштабної війни. Так от у Татарова близько півмільйона гривень та 321 тисяча євро знаходяться на банківських рахунках, 5,8 мільйонів гривень також, 400 тисяч доларів зберігається готівкою, у його дружини зазначено 5,1 мільйон гривень готівкою. Татаров у 22-му році заробив 839 тисяч гривень. Ростислав Шурма – це той, друзі, брата, якого підозрюють у торгівлі електроенергією, виробленою на тимчасово окупованих територіях. Україна сплатила сотні мільйонів за електроенергію сонячним станціям на тимчасово окупованих територіях. За електроенергію, яка, ймовірно, не йшла в енергосистему України. Таке повідомлення від народного депутата ви вже могли бачити нещодавно. Була і відповідь держпідприємства, яке платило мільйони. Так от, в один день, 8 липня 2020 року, Ростислав Шурма став власником трьох квартир у місті Києві. На день раніше, 7 липня 2020 року, дружина пана Шурми, Юлія, придбала дві квартири ще у Києві. Ростислав Шурма впродовж 22-го року заробив за рік на роботі в Офісі президента 415 тисяч гривень. Ну і ще одна персона, лідер фракції «Слуга народу» у парламенті, це Давид Арахамі. Він задекларував 1,3 мільйони гривень на банківських рахунках, у готівці тримає 2,7 мільйони гривень, 200 тисяч євро і 900 тисяч доларів відповідно. Нерухомість у володінні Арахамі – це 4 земельних ділянки, дачний будинок на майже 300 квадратів, квартира в Києві, нежиле приміщення у Миколаєві 400 квадратних метрів. Арахамія задекларував прикраси дружини люксових брендів Cartier, Bulgari. Шопар також задекларував свою колекцію дорогих годинників, таких як Breguet, Rolex, Cartier та інші. Напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, що ви думаєте щодо статки можновладців? Чи вірите в те, що картина, озвучена в деклараціях, є реальною? Як думаєте, чому Єрмак і компанія не стали добровільно демонструвати, що в них у кишені? Крім того, Генштаб. Хочу, щоб ви написали, тому що чимало думок точиться, чи правильно це, чи неправильно. Одні говорять, слухайте, ну вони ж мають щось дарувати, якісь призи робити внутрішньо, там я зараз про Apple Watch, та, мають дарувати якісь картини, якісь ікони, це теж є в системі прийняте. Ну такі звичаї у нас, куди ж попреш, там же ж не мільйони розтрачаються на якісь люксові авто, а що це ж ікони. Але з іншого боку, копійка до копійки. На всі ці гроші можна було б купити якусь частину зброї. Тому напишіть в коментарях, що думаєте. Цікаво буде почути вашу думку. І не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал. В офісі до цього відео є всі способи нам допомогти. Команда працює щодня. Ми робимо для вас відео щодня, аби ви знали правду. Якщо вона навіть і не комфортна. Тут тільки правда. Обіймаю вас, друзі. До зустрічі завтра. Бувайте!